Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Серед античних мислителів давньогрецької доби особливе місце займає Аристотель, якого Карл Маркс назвав Олександром Македонським давньогрецької філософії. Роки життя Аристотеля 384-322 до нашої ери. Найвидатніший учень Платона походив з міста Стагіри, північній Греції. За назвою міста Аристотеля інколи називають Стагіритом. Довгі роки 366-357 він пробув в академії як учень та викладач, але по смерті Платона залишив Афіни, подався до Малої Азії, а потім став вихователем наступника македонського трону Олександра, пізніше Великого. Закінчивши виховну працю, Аристотель повернувся до Афін, де заснував власну вищу школу лікей. Також він має іншу назву – перипатетична школа, де працював від 333 до 322 року. Вже ранні роки свого життя Аристотель писав діалоги, поезії, трактати з фізіології, астрономії, політики та філософії. Стосовно онтологічних уявлень Аристотеля. В уривчатих трактатах Аристотель обговорював загальні проблеми теорії буття. Ці трактати дістали випадкову назву метафізики, оскільки уміщені були у збірки творів Аристотеля після фізики, після, тобто мета. Після фізики, значить, метафізики. Переглядаючи різноманітні питання, які Аристотель висвітлював в трактаті «Метафізика», можемо сказати, що маємо тут справу головним чином з уявленнями про те, що буття піднімається в кожній сфері ступенями догори. Аристотель полемізував проти того, що Платон відокремлює матеріальне та ідеальне буття. Стагіріт вважав, що буття існує не поза речами, а в речах самих. До найважливіших протиставлень, які допускав Аристотель, належить протиставлення дійсного та можливого, можливого та дійсного. Можливе ще не дійсне, а є лише непевна форма буття. Наприклад, дитина є можливість усього, що може з неї розвинутись, якщо вона зробиться дорослою людиною. Дійсність є завершення, досконалість та сталість, а тим самим обмеженість, бо доросла людина не може вже так легко змінити свою мову, професію тощо. Але між можливістю та дійсністю, на думку Аристотеля, стоїть ентелехія, себто процес завершення, в якому ніби мета, ціль розвитку є присутня як рух, зміна, що має певний напрям.
до мети. Важливим в онтологічних поглядах Арістотеля є і розрізнення типів причин. Адже нічого не діється без причин. У кожній речі, що постає, маємо наступні причини. Причину матеріальну, по-перше. По-друге, причину формальну. По-третє, причину руху. По-четверте, причину кінцеву або цілеву. Арістотель пояснює цей розподіл, як і більшість інших, на прикладах, взятих з природи та мистецтва. Різб'яр працює над статуєю, причинами якої є, перше, матеріал, з якого її сформовано, друге, форма, яку помалу дістає матеріал, та яка вже є виявлені думці різб'яра. По-третє, ті рухи, якими різб'яр оброблює матерію, мрамор, мармур, глину, дерево тощо. Мета, до якої ці рухи прямують – утворення статуї. Тенденція до розподілів та розрізнення у Арістотеля приводить до розрізнення різних станів душевного буття. Рослинна душа тощо, різних форм розуму, пасивний та активний тощо. Маємо в цілому систему, що складається з різних ступенів. Система Арістотеля, зокрема, узгоджує рух, розвиток, перехід між різними ступенями та формами буття. Усяке нижче буття має стремління до переходу у вищу, досконалу форму, до ідеалу. Усяке нижче буття ніби любить вище, прагне до нього. Світ є органічне ціле, пов'язане такими переходами, посередніми формами, ступенями. Фізичні уявлення Арістотеля розглядаються як підсумок античної науки і в своїй основі протрималися 500 років. Оточуючий світ Арістотель уявляв обмеженим, в центрі якого стоїть Земля. Мусимо зазначити в цьому зв'язку, що в античності були й геліоцентричні уявлення, що припускали, ніби Земля рухається навколо Сонця. На думку деяких піфагорійців. Але цим думкам суперечили відомі на той час факти. Наприклад, відсутність паралаксу зірок. Світ за Арістотелем складається з чотирьох елементів – земля, вода, повітря, вогонь, які займають своє природне місце в космосі. Поза межами земного світу знаходяться планети з урахуванням Сонця та Місяця та зорі. Всі вони рухаються у тих напрямах, які їм задає перший двигун, тобто Бог. Бог є для Арістотеля корелятивне поняття світу. Він є чиста енергія, дійсність без елементів можливості. Він є чиста форма без матерії. Це значить, що Бог є, по-перше, незмінний та вічний, а по-друге, цілком нематеріальний. До того ж, він є перший двигун цілого світу, оскільки усі рухи, зміни в світі залежать від якихось причин. Повинна бути перша причина цих змін. Ця перша причина і є Бог, як перший і нерухомий двигун всього сущого.
Щоправда, Аристотель ніде не говорить про творення світу Богом. Характеризуючи буття Бога, Аристотель в традиції давньогрецької філософії вважає його істотою виключно раціональною, розумною. Тут Аристотель, здається, спирається на вчення Анаксагора про дух Нус, що править світом. Приписуючи Богові блаженство як найвищу ступінь досконалості, Аристотель тим самим визнає Бога індивідуальною духовною особистістю. Цим Аристотель найбільше з усіх стародавніх філософів-монотеїстів сприяв встановленню та розвитку християнства. Гносеологія Аристотеля. Значення пізнання в людському житті, на погляд Аристотеля, є дуже велике. Людина прагне за природою своєю до пізнання. Воно є найвища мета життя, божественна форма життя людини. У процесі пізнання Аристотель розрізняв різні ступені. Перше – практичне вміння, техне, що, розуміється, базується на знанні про об'єкти, на які спрямована практична чинність. Друге – розуміння, франезіс. Третє – наука. Четверте – мудрість, софія. І п'яте – розум, нус, що є продуктивною силою пізнання. Найбільші заслуги має Аристотель в галузі логіки, царині якої дуже мало що змінилося. З тих пір, хоча було немало спроб реформувати її, Аристотель звів у систематичну єдність логічні теорії попередників, зокрема Сократа і Платона, та додає до яких додає до них теорію доказу, силогізм, теорію викладу, топіка тощо. Методологічні позиції Аристотеля не можна однозначно назвати моністичними, дуалістичними, деїстичними, пантеїстичними чи плюралістичними. Його, на наш погляд, турбувало лише одне – пошук істини. Проблема походження та сутності людини розглядалася Аристотелем в трактаті про душу. Людина в уявленні Аристотеля складається із тіла і душі і має природне походження. Головної уваги Аристотель надавав визначенню поняття душі. Продовжуючи думки Платона, він дає визначення душі як цілком єдиного та неподільного буття, протилежного матеріальному буттю людини. Разом з цим Аристотель розглядає різні форми душевного буття – рослинної вегетативної душі, що є активним чинником в процесі життя тіла. Душі, що приймає враження, сенситивна душа тварин, нарешті розумна душа, що є носієм вищих психічних та мислительних процесів, душа людей. Пізніше цей поділ форм душевного життя привів до вчення про різні душі, що разом живуть в живих істотах, зокрема в людині. Душа є ентелехія живого тіла, тобто той активний чинник, що оживляє тіло, керує усіма процесами в ньому, але поза тим має певні нетілесні функції, зокрема пізнавальні. Душа безсмертна,
Точніше, за Арістотелем безсмертні лише найвищі функції душі. Великої уваги надавав Арістотель етичним аспектам людських стосунків. Освітлення етичних питань він здійснював на конкретному матеріалі, змальовуючи різні типи людської поведінки, різні типи людей, що мають ті або інші чесноти або пороки. Пізніше учень Арістотеля Теофан, мабуть, виходячи з цих установок, написав трактат «Характери» як збірку характеристик людських типів. До традиції перейшло твердження Арістотеля, що доброчинність є середина, золота середина між двома протилежностями. І це прийнято розуміти як певну міру найвищої форми психічної діяльності. Так, мужність є середина між боягузтвом та божевільною сміливістю, поміркованість – середина між тупістю, байдужістю до всього та нестримністю, щедрість є середина між марнотратством та скупістю і таке інше. Правильну середину між хибними збочинами знаходить розум. Отже, розум, знання, залишається основним етичним чинником. Людина, за Арістотелем, є політична, тобто соціальна, така, що творить державу, тварина. Але держава в ньому не має такої самовлади над індивідуумом, як у Платона. У будь-якому випадку Арістотель – демократично мислячий філософ, який цінує та охороняє права окремої людини та її свободу. Погляди Арістотеля на суспільство та суспільний розвиток полягають в тому, що Арістотель ототожнював поняття суспільства та держава. Найбільш повна суспільно-політична проблематика висвітлюється в його трактаті «Політика». У ньому суспільство розглядається як об'єктивна реальність, в якій стосунки та зв'язки між людьми різноманітні та складні, оскільки пов'язані з такими явищами, як рабство та приватна власність. Арістотель вважає, що суспільне життя детермінується природою. Природним чинником він пояснює також структуру суспільства. Він поділяє погляди Платона стосовно структурних елементів суспільства і додає до них ще окремий загін моряків, яких підрозділює на моряків торгового та моряків військового флоту. До структури суспільства, за Арістотелем, належать також численні загони людей, які працюють за наймом. У трактаті «Політика» Арістотель також дає класифікацію форм державного устрою, які поділяються на правильні та неправильні. Правильні форми державного устрою, за Арістотелем, царська влада, аристократія, політія. Неправильні – тиранія, олігархія, демократія. Царська влада – це правління одного, хто опікується загальним благом. Тиранія – це правління одного, хто керується власною користю. Аристократія
правління кращих, яке здійснюється задля інтересів всіх громадян. Олігархія – правління нечисленних заможних громадян, які піклуються тільки про власну користь. Політія – правління більшості, що здійснюється на основі певного цензу і опікується про загальне благо. Демократія – правління більшості незаможних задля інтересів цієї більшості. Отже, критерієм поділу державних форм правління Аристотель приймає моральний чинник, а саме доброчесність. У правильних формах державного устрою за Аристотелем домінує доброчесність, а у неправильних доброчесність відсутня. Взагалі держава є спільність рівноправних людей з метою досягнення, наскільки це можливо, досконалого життя. Ідеал Аристотеля – демократичний державний устрій. Складовими елементами держави виступають як родини, так і окремі громади. Вони вважаються самостійними, цінними елементами держави і заслуговують на певну свободу та увагу до їх елементів. Стосовно ідеалу Аристотеля у поглядах на державу, треба сказати ще раз, що його ідеалом являється політія, яка поєднує і царське, і демократичне начало. Але, як зазначив Уїнстон Черчилль, демократія – не кращий спосіб правління, але поки що кращого люди не придумали. Стосовно терміну «політія», він не прижився у політичному житті, і тому частіше за все політія і демократія тут можуть розглядатися як слова-синоніми. Аксіологічні погляди Аристотеля також не можна визначити однозначно. Тому краще розглянути цю проблему по складових частинах його філософського вчення. У галузі онтологічних поглядів та уявлень Аристотель схиляється до плюралізму, вважаючи, що вода, повітря, земля, вогонь, атом та інше можуть розглядатися в якості першооснови усього сущого. Разом з тим, творцем всього сущого визнається Бог. У сфері гносеології Аристотель цінує над усе мислення та його логічні форми. У методологічному аспекті він схиляється до діалектики, демонструючи в усіх творах, зокрема в метафізиці, всебічний підхід до аналізу будь-яких явищ та процесів. У поглядах на людину Аристотель над усе цінує помірковану людину. Саме поміркованість в усьому є запорукою всезагального блага. Розглядаючи проблеми суспільного розвитку, Аристотель особливої уваги надає формам суспільного і, відповідно, державного устрою. Найбільш ефективною і оптимальною формою державного устрою він вважав політію, яка органічно поєднує, на думку Аристотеля, царське і демократичне начало. Праксіологічні позиції Аристотеля виявилися перш за все у його намаганнях сприяти прогресу елінів
в усіх напрямах їх життя. По-друге, Арістотель був духовним наставником Олександра Македонського. Виховний процес був спрямований на формування в останньому високих моральних якостей, хоча вихованець не завжди прислухався до вчителя. Наприклад, легенда свідчить про те, що одного разу Арістотель звернувся до свого учня з проханням не руйнувати місто, яке відважно захищалося від завойовників. Але не встиг Арістотель слово промовити, як Олександр вигукнув: «Вчитель, що б ти не просив, я не виконаю». Арістотель, вислухавши Олександра, спокійно промовив: «Я прошу тебе зруйнувати це місто». Таким чином Арістотель продемонстрував свою обізнаність у військових справах Олександра і глибоке знання морально-бойових якостей і здатність проявляти високу витримку та мудрість в екстремальних ситуаціях. Підводячи підсумки розгляду філософських поглядів, уявлень і вчень Арістотеля, звернемо увагу на наступне. Перше. Арістотель, можливо, був єдиний із давньогрецьких мислителів, хто хотів свідомо, гармонійно об'єднати всі напрями школи та тенденції, але не всі це розуміли. Володимир Ілліч Ленін, наприклад, глузував, що Арістотель, подібно нетверезій людині, хитається між матеріалізмом та ідеалізмом. Друге. Арістотель також не надавав переваги будь-якому методу пізнання. Він вважав, що кожен метод має право на існування. В певних умовах він має пріоритетне значення. Третє. Походження людини і суспільства Арістотель пояснював природними факторами і з реалістичних позицій ставився до пошуку рушійних сил суспільного розвитку. На все добре. Дякую за увагу. Нехай щастить.